29 лет назад крымские татары впервые через 73 года возобновили свой курултай крымско-татарского народа, собрали свой съезд и на этом съезде утвердили национальный флаг крымско-татарского народа и национальный гимн. Мы назвали его вторым курултаем, это чтобы подчеркнуть преемственность. Первый курултай был разгромлен большевиками в 1917 году, потоплен в крови. И мы за полгода до распада Советского Союза провели свой национальный съезд и вот возродили свой национальный флаг. И теперь ежегодно отмечаем этот день. После революции достоинства этот праздник стал официальным. Пятый президент страны Порошенко как-то сказал, у нас одна страна, но два флага. Таким образом он признал его как на официальном уровне. Ежегодно во всех странах, где проживает крымско-татарская диаспора, отмечается этот праздник. В этом году наиболее массовые будут в Турции, в Румынии, в Болгарии и Соединенных Штатах. Сегодня у нас урочистый такой день. Традиційно ми в цей день завжди вшановуємо прапор кримсько-татарського народу. Нещодавно ми тут були збиралися разом із представниками кримсько-татарського народу і вшановували пам'ять тих, хто буде портований в свій час сталінським режимом. А зараз підняли в цей день прапор кримсько-татарського народу. І, звичайно, сказали кілька теплих слів, сподіванням, що ближчим часом, можливо, все-таки Крим повернеться до України і кримсько-татарський народ буде жити вільній нашій державі України, яка їх завжди підтримала, підтримує. З усіма сподіваннями висловили ці слова одному із духовних наставників кримсько-татарського народу Мустафі Джамілєву, який тут теж з нами брав участь у підйому прапора. Ну і як побажали їм якнайшвидше зробити Крим вільним українським, де вільно будуть жити українці, татари, всі народи, вільні, які населяють нашу територію.